Добрий день! З вами Сергій Самоліченко, ваш вчитель географії. І я запрошую вас разом досліджувати нашу країну. Тема сьогоднішнього уроку – Чорне та Азовське моря. Море. Чим же воно так приваблює? Чим притягує поетів, письменників, художників і звичайних людей? Люди завжди намагалися селитися на узбережжі річок, морів, океанів. Нам з вами пощастило. Наша країна має зручне географічне положення, тому що її береги омивають аж два моря – Чорне і Азовське. А це зв'язок з морськими державами світу, та й не тільки. Що ми знаємо про ці моря? До речі, дехто з дослідників називає Азовське море затокою Чорного. Так це чи ні? Тож порівняймо моря, визначимо спільні і відмінні риси та спробуємо зробити свої висновки. Насамперед, очевидною спільною рисою буде те, що ці два моря омивають Україну на півдні. Належать до басейну Атлантичного океану і є внутрішніми морями, тими, які глибоко врізаються в суходіл. Визначмо відмінні риси. Площа Чорного моря складає 420 тисяч квадратних кілометрів, що майже в 11 разів перевищує площу Азовського – 38 тисяч квадратних кілометрів. Щодо глибини, то тут ще більша відмінність, адже Азовське море є наймілкішим у світовому океані. Максимальна глибина лише 14 метрів, середня – 7,4 метра. Тоді як у Чорному морі вона складає 2245 метрів і 1197 метрів відповідно. Берегова лінія Чорного моря порівняно мало порізана. Винятком лише є північно-західні береги, на яких поширені затоки і лимани. Найбільші затоки – Джарелгацька, Каркініцька, Каламіцька, Феодосійська. Лимани – Дністровський, Дніпровсько-Буцький. Неподалік від узбережжя можна побачити острови – Зміїний, Довгий, Березань, а також Джарелгач – найбільший незаселений острів України і Чорного моря, який в народі отримав назву «Українські Мальдіви». Для Азовського моря, як і для Чорноморського узбережжя, характерною рисою є наявність лиманів та лагун, особливо на північному заході. Великими затоками є Бердянська, Арабатська, Сиваш, Таганроська та Казантипська. Формуються тут також великі піщані коси та різноманітні пересипи. До прикладу, Арабатська стрілка – піщана коса, яка не має собі рівних у світі за розмірами. З одного боку, вона омивається водами Азовського моря, з другого – озером Сиваш. Загалом це місцина просто приголомшливої краси. На шельфі Чорного моря розвідано промислові запаси нафти і природного газу. Дно Азовського моря теж перспективне для видобутку цих корисних копалин. Цілющі грязі Сиваша використовують для лікування, а з ропи виробляють соду, бром і магній. На кліматичні особливості Чорного і Азовського морів впливають географічне положення і загальна атмосферна циркуляція. Оскільки Чорне море в південній частині знаходиться у субтропічному кліматичному поясі, для нього характерні субтропічні риси. Літо сухе і спекотне, зима волога й тепла. Влітку діють антициклони, взимку – циклони. Температура води влітку прогрівається до плюс 24 градусів, взимку – до плюс 6 градусів Цельсія. За лютих морозів північно-західна частина інколи замерзає. Азовське море повністю розташоване в помірному поясі. Водночас значна віддаленість від океану зумовила континентальні риси клімату. Взимку переважає континентальне полярне повітря із північно-східними вітрами. Влітку – із західними і південно-західними. Температура води влітку прогрівається від плюс 24 до плюс 26 градусів за Цельсієм. Взимку – від плюс 3 до мінус 3 градусів за Цельсієм. Льодовий покрив на Азовському морі утворюється щорічно. У суворі зими він поширюється на значну площу. Солоність поверхневого шару води у Чорному морі майже завжди вдвічі нижча за солоність Світового океану і становить 17-18 проміле. Щоправда, з глибиною збільшується до 20-25 проміле. Солоність води Азовського моря є нижчою,
13-14 проміле. Варто також зазначити, що в Чорному морі з глибиною змінюється не лише солоність. Зі збільшенням глибини у чорноморській воді зменшується вміст кисню, який необхідний для розвитку життя. На дні кисень витісняє отруйний сірководень. З наближенням до дна його концентрація неухильно зростає та займає 87% всього об'єму моря. На більшості акваторій морів переважають північні і північно-східні вітри, які формують рух поверхневих течій. Це ще одна спільна риса, адже рух течій відбувається проти годинникової стрілки, як у Чорному, так і в Азовському морях. Щорічно до Чорного моря приносять велику кількість прісної води річки Дунай, Дніпро, Дністер і Південний Буг. Значно менше річок несуть свої води до Азовського моря. Найбільшими з них є Дон і Кубань. У Чорному морі світ живих організмів порівняно зі Світовим океаном бідний і одноманітний. Це пояснюється двома чинниками – наявністю сірководню та істотною віддаленістю від океану. Зокрема, поширені 180 видів риб – білуга, осетер, хамса, кефаль, ставрида, скумбрія, тунець. Три види дельфінів налічують 600 видів рослин. Органічний світ Азовського моря ще бідніший. Поширені червоні й зелені водорості, квіткові водяні рослини, до 80 видів риб – тюлька, хамса, осетер, камбала тощо. Для морів характерні ряд екологічних проблем. Для Чорного моря це підйом сірководневого шару на глибини 50-100 метрів, що призводить до зниження біопродуктивності, зменшення кількості чорноморської кефалі, скумбрії, ставриди. Надмірне забруднення промисловими та побутовими відходами через стоки річок, а також внаслідок аварій кораблів та видобутку корисних копалин. Екологічні проблеми Азовського моря полягають у підвищенні солоності морської води, внаслідок скорочення річкового стоку через будівництво на цих річках гідроелектростанцій. Також у збільшенні забору води, скороченні кормової бази, зниженні біопродуктивності, забрудненні та цвітінні води. Незважаючи на всі ці проблеми, Азово-Чорноморське узбережжя і донині залишається важливим рекреаційним районом України, де розміщені бази відпочинку та санаторії. Невеликі острови, півострови та коси зберегли свою унікальну природу і слугують місцями гніздування багатьох птахів. Я думаю, кожному з нас приємно відчувати на собі легкий морський бриз, милуватися безкрайними водними просторами і радіти життю. Будьте здорові, до нових зустрічей!